Вітаю всіх, хто любить літературу. Зараз час саме для віршів і прози. Сьогодні у нашій студії поетеса, авторка збірки «Лише любов спасе світ» Ія Ходорівська. Знайомимося ближче з авторкою. Вітаю вас, пані Іє. Доброго дня. Ви живете в Калуші, так. Приїхали до Івано-Франківська на нашу передачу. Маєте дуже чудове ім'я. Звідки воно? Ія Ходорівська – це є мій псевдонім. Це я надзвичайно люблю фіалки. І тому Ія – це з грецької мови фіалка. А Ходорівська – тому що я вважаю, що талант, який мені даний Богом, я народилася в Ходорові, і тому я Ходорівська. Тому вийшло таке ім'я Ія Ходорівська. Хоча фактично в імені також є Ірина Яськів і я. Так що це два в одному. Тому народилася такий псевдонім Ія Ходорівська. Ваше ім'я для вашого літературного життя стало щасливим? Щасливим. Я дуже задоволена тим, що воно таке знаменне для мене, тому що, наприклад, коли я першу народила сина, перший букет фіалок мені приніс батько. І це було для мене таким щастям, тому що він знав, що я їх люблю. І Ія фактично ім'я, яке я люблю. Воно для мене завжди було дуже-дуже таким. Я навіть колись думала, чому мене батьки не назвали Ія. Адже я так люблю фіалки. Згадка про ваших батьків, про вашу маму, про вашого тата. Я знаю, що вони бажають дітям всього найкращого, батьки. А ваша мама бачила вас в літературі, і ви взяли собі це наче кредо і далі понесли в життя. Так, це правда так. Мама теж пробувала писати вірші, намагалася писати, і були записи. Але, на жаль, не збереглися. Мама дуже скоро померла, 57 років залишила нас з братом. І я думаю, що вона щаслива була, тому що я вірші писала ще в школі. І мама завжди була першим моїм критиком, першим моїм порадником і першою моєю допомогою в усіх моїх начинаннях. І, власне, вірші, вона казала, в тебе так гарно виходить, треба, щоб ти писала. Але доля так склалася, що за фахом я хімік, технікум закінчила енергетичний, я дуже любила техніку. От. І хотілося б мені сьогодні, так як ми вже згадали про маму, коли мами не стало, і в мене був такий сильний розпач, і такий був біль, і народився такий вірш про маму. Матуся, рідна, наймиліша, мені здавалося, що будеш ти завжди тут біля мене, моя найрідніша. Але ні, ти залишила все і пішла в незабуття. Хоч так багато мріяла зробити. Понад усе любила ти життя, яке так скоро змушена була ти залишити. Тяжка хвороба, зла, немилосердна, тебе замучила, і от тебе не стало. Але ні, не вірю, ні, ти є, ти тут, ти з нами. Інакше я не знаю, як нам жить. Ніхто на світі не замінить мами, не сумніваюсь в цьому і на мить. Тебе нічим і ніким не замінити. Ти завжди у моїх думках, у серці, у житті. Шкода, що ти змогла нас залишити на самоті. Немає слів, щоб висловити горе, немає мірки виміряти сліз. Щоби тебе зустріти знову в море, я подолала б і шукала б скрізь. Тепер чекаю зустрічі з тобою, її чекаю, щоб покаяти в гріхах тих, що я чую за собою, що залишились на моїх плечах. Схилилася калина у журбі, вона тобі напевне розповіла, як тяжко нам без тебе у житті, що рано так ти залишила. Це такий був вірш, такий розпач. Уже понад 20 років мами немає. Є інші вірші про маму, але так як брак часу, я, напевне, обмежуся цим віршем. Зараз є живий мій батько, з нього інша родина, інша сім'я. Але ми спілкуємося, я їжджу до батька часто, він тішиться, хоча він зовсім нічого не бачить повністю. Осліп батько, але він тішиться, коли я приїжджаю, він, тому що в нього не так уже багато. Брат помер мій теж молодим. І нещодавно, от тільки рік, він поховав ще одного сина, вже від другої дружини молодим.
Так що для нього зараз все, що в мене добре, і все, чим я вболіваю, він тепер переймається і радіє, і плаче разом зі мною. Ну, можна сказати з таких життєвих подій, що ви жінка, яка загартована болем. Так. Я багато прийшлося в житті перебути, багато прийшлося перетерпіти, але я вважаю, що Бог дає стільки сил, скільки і терпінь, стільки, скільки людина може витримати. І, власне, це мені тепер дуже допомагає. І, власне, про те, що існує сила, яка керує світом, яка допомагає людям, які в неї вірять, тобто в Бога, воно багато легше жити і багато легше переносиш ті страждання, які тобі Бог посилає, тому що це тобі по силі. Тому що ти можеш це витримати, і ніхто, крім тебе, тільки ти. Бо дивишся комусь не так, але я це можу. І тому в моїй збірці є також дуже багато віршів про паломницькі поїздки. Я часто їжджу по наших святих місцях тут, на Україні. Це Зарваниця, це є Гощів, це є Страч, це є наш Маріампіль, де є Маріампільська матінка Божа, чудотворна ікона. Відповідно, ми буваємо в Маріампільській громаді, і нас потім ми у вересні їздимо у Польщу, у Вроцлав, де є, власне, наш справдивий образ, бо в Маріамполі копія образу, а справдивий образ матінки чудотворної Божої є у Вроцлаві, він знаходиться в костелі, Іван Павло ІІ його коронував, так що дуже в пошані великий наш цей образ. І, власне, це допомагає жити, тому що коли ти буваєш у святих місцях, коли ти відбуваєш прощу, кожний раз застановлюєш собі щось зробити, від чогось позбутися. От в Междугор'я я їхала, там дуже тяжка хресна дорога. 3,5 години піднімаєшся на гору, і 2,5 години ти спускаєшся з тої гори, тобто проходиш хресний шлях, дуже тяжкий. І коли ти приходиш на початок того хресного шляху, ти згадуєш про те все, чим ти міг себе обтяжити в житті. І коли піднімаєшся наверх, в мене є тут хресний шлях, про як ми були в Междугор'ї, і коли я піднялася наверх, і дуже тяжко було йти, і хотілося пити, і ноги терпли, і, бо там каміння, там нема стежки, ти йдеш по каменях. І коли я вийшла наверх, я застановила собі дещо таке, чого би я не хотіла, щоб сталося в моєму житті. І я наверху сказала, я стою біля каменю білого, на якому Христос, що із мертвих воскрес. Він живий і до нас посміхається. Як я вдячна йому, що поміг нести хрест, той, що з наших гріхів получається, на вершині гори. Біля того Христа залишила я свій. Так здійснилась мета. І тоді таке полегшення одержуєш і, направду, думаєш, що вже якась частинка твоїх недобрих справ чи твоїх недобрих думок залишилася там. Бо ти покаявся щиро, ти щиро зрозумів, що ти був неправий, і воно залишилося там і вже до тебе не повернеться. Напевно, такі життєві погляди і така життєва дорога спонукала вас дати світле ім'я і своїй книзі «Лише любов спасе світ». Так, я щиро вірю, що все найкраще народжується з любові. Тому що якщо людина не вміє любити оточуючих себе, не вміє любити світ, який створив Господь, і все, що довкола нас, вона мертва. Вона не жива. І якщо людина любить, то вона перемагає усе. І тоді дійсно світ спасеться. Бо, скажімо так, що якщо б люди, які приходять до влади, люди, які керують світом нашим політичним, якщо б вони задумувалися про те, що треба любити те, чим вони хочуть керувати, то, можливо, не було би тих подій, які сталися у нас в Україні і скрізь
подивитися по всій землі. І не було би, напевне, того такого смертовбивства, не було би такої ненависті і не було би такої жорстокості. І якщо б кожна людина задумувалася, що треба любити, то, напевне, ми б жили щасливо і ми б були, ну, напевне, наділені великою Божою ласкою. А так як ми мало любимо, ну, тому ми так і маємо. Я так вважаю. Щодо можновладців, то я собі дозволю таку ремарку. От ви сказали, що їм слід задуматися. А я думаю, що їм слід один день хоча б пожити життям простої людини. І тоді до них ця свідомість швидше прийде, і знання, і досвід швидше повернеться. І вони тоді, можновладці, люди, які займають високі пости, можливо, з'ївши за день одну скоринку хліба і поживши в дуже тісному приміщенні, де 8 людей, 9 людей на маленькі квадрати швидко прозріють. Ну, можливо, так, але я деколи собі задумуюсь над тим, що всі, хто приходять до влади, не всі жили в такому достатку. Вони теж були колись бідні і були обмежені багато в чому. Чому вони про це забувають, коли приходять до влади? Для мене це, ну, надзвичайно незрозуміле. Чи пам'ять людська коротка? Чи настільки вони залежні від тих людей, які їх насичують тою владою, тими грошима, тим багатством незрозумілим таким земним? Ну, це така тема досить. Оскільки ми заговорили про політику, то моє питання буде логічним. Чи багато у вас політичних віршів? Ну, сказати, що багато, це, ну, напевне, було би неправдою, але на події, які були в нас і на Майдані, і після, і тепер, що проходить війна, є в мене на цю тему вірші, і я виступала в Калуші на Майдані своїми віршами, і були вірші звернення до влади, і було святкування, ну не можна сказати, що це святкування, а відзначення 40 днів Небесної Сотні, і є в мене такий вірш про Небесну Сотню, тому що запропонували, попросили мене, щоб я прочитала щось на день пам'яті тим людям, які заправду стояли на Майдані без зброї, стояли з дійсно щирими бажаннями щось змінити в нашій державі, щоб було краще для всіх. І от є такий вірш «Небесна Сотня», який я читала на Майдані. «Горять свічки і море квітів на Майдані. Стоять полотна вздовж портретами у ткані. На тих портретах всі такі хороші й красиві. Усі усміхнені, усі щасливі. Повз фото йду і не можу приховати хвилювання. Я плачу. Сльози стримати лиш марні намагання. Ніхто із вас не думав на Майдані помирати. Ви намагались мирно Україну від бандитів захищати. Та миру не хотіли карзарлюги. Вони поводилися з вами, мов катюги. Кийками били, копали ногами, ножами різали і били кулаками. А як замало цього стало, вони за зброю взялися зухвало. У їх руках були рушниці, автомати. Вони поводилися так, мов вийшли полювати. Їм було все одно, чи то юнак, чи чиясь мати. Їм було байдуже, в кого стріляти. Для них стріляти у людей – це просто насолода. Попасти в ціль убити – це була їм нагорода. Небесна Сотня, так вас всіх назвали. Ви за свободу і мир своє життя віддали. Низький уклін і вічна пам'ять вам, герої. Нехай вам буде пухом постіль із землі сирої. Дякую за вірш. Я нашим телеглядачам і радіослухачам пригадаю, що сьогодні у нашій студії поетеса, авторка збірки «Лише любов спасе світ» Ія Ходорівська. Ми говоримо про літературу, говоримо про поетичний, прозовий світ сьогоднішньої гості. Пані Ія, от ви дуже різнопланова авторка, тому що є у вашому доробку вірші, є проза і навіть дитяча література. А що з цього всього переважає? Ви знаєте, я не можу сказати, вірші народжуються тоді, коли мене щось вражає. А дитяча сторінка в мене виникла, тому що я маю онучка, дуже такого чомучку, який на все має запитання «А чому?
а чого, а як? І щоб відповісти, він завжди хоче, а розкажи мені щось таке, що нема в книжці. І в нас є казка про Хробачка, в нас є казка про шість драконів, ніде такої казки нема. Тобто дракон червоний, дракон білий, дракон чорний, два брати блакитні і один зелений, самий добрий. І чому він самий добрий? І кожен раз треба щось інакше, щось нове придумувати. І досить часто він питається, а віршик? Розкажи мені віршик. Є в мене віршик про онучка. І він каже, ти про мене написала? Я кажу, так, в мене є вірш і про сина, який дуже мене підтримує, про донечку, яку я надзвичайно люблю. Це мій порадник, це моя розрада, це моя потіха. І, власне, от коли онучок запитується мене про щось, то виникають от такі не раз у віршованій формі, не раз в прозовій формі. І це має бути кожен раз інакше. Я кажу, давай почитаємо книжечку. Ні, бабуся, ти мені розкажи віршик. У нас є казка про ковзани, бо він надзвичайно хоче ковзанів. І от розкажи, як розповіш мені, як то вони, і як вони, що. І це все має бути так поступово. І так, і де купили, і де взяли, і скільки коштували, і все решта. Так що, тому дитяча сторіночка в мене невеликий доробок, можна так сказати, але він є і він поповнюється. Є вже на нову збірку, вже нові віршики і нові такі, то, що просить онук, це все реалізується і це все записується, бо колись це не записувалося, тепер записується, тому що це цікаво, тому що дехто з моїх знайомих розповідав ту казку, наприклад, про Хробачка і кажуть, що дуже цікаво, ніхто не думав, що цікаво буде дитині прослухати таку простеньку казочку про Хробачка. А ще ж у вас є байки і досить цікаві. Байки народилися тоді, коли йшли оці події на Майдані. І коли було вторгнення на нашу землю. І народилися дві такі байки про павука і байка про медведку. Про павука хочу вам зачитати, вона трошки коротша, бо про медведку велика. І така актуальна байка. Жив павучок, він звався Павутін. Він працював і жив собі один. По всіх кутках він павутину ткав, а тих, хто в неї попадав, зжирав. Розжерся він, і місця йому мало стало. В кімнаті там, де він завжди там жив. Тому тихенько, коли нічка наставала, до ближнього сусіда він ходив. Спочатку там він ткав маленьку павутину, та з часом більшу площу захопив, а розхрабривших не чекав вже й ночі, і у ясну днину до доброго сусіда заходив. Він захотів усе собі хапнути, зажерливий маленький павучок. В його тенетах вже не було де й дихнути, бо всі зліталися на світло тих фальшивих зірочок. Павук заможним став, всього надбав багато. Він мав незлічено тенетних площ, він мав рабів. У нього кожен день був наче свято, він мав усе, чого б не захотів. Та з часом павукові нудно стало, тож вирішив пограти він у гру. Давайте всі літіть до мене, щось вас мало стало, не бійтесь, я усіх без винятку до себе заберу. Зібрались мухи, мошки, комарі, і всі разом на заклик павука злетілись. Хто слабшим був, заплутався в його сітях, а бунтарі на павуковім павутині не вмістились. Павук пожив і цій зрадів, почав всіх полонених жерти. У них почалась паніка, і вони почали павутину дерти. Вона не втрималась і впала, наче зламаний гамак. А павутін, нажершись, став немов гладкий слимак, тримався лиш на ниточці одній. Але вона була занадто вже тоненька, а жирний павучисько впав униз і був такий. А там дитинка йшла маленька і ніжкою своєю роздушила павука. Мораль у байки тут така. Не бійтесь, люди, павука. Візьмемо це собі на озброєння. Так, не треба боятися тих, хто на нас нападає. І не треба боятися тих, хто нас обдурює. Треба вміти себе зібрати і зосередитись. І сказати, ні, дорогенький, ні, дорогенька, так не буде. Є на все відплата, є на все розрахунок, за все ми мусимо заплатити. І тому страх – це
таке почуття, яке принижує людину. Треба бути вище страху і не боятися. Ваша перша збірка, з якою ви сьогодні прийшли у нашу студію, вийшла у 2015 році. А який твір є вінчальним? Ну, так як почалося все з паломницької поїздки у Вроцлав. І у Вроцлаві була така в нас можливість висловити побажання. Кожен щось бажав, але так як я була наймолодша в тій команді, і мені слово припало в самому кінці. І вже все побажали, і здоров'я, і щастя, і любові, і щоб ми ще раз приїхали в паломницьку поїздку, і щоб Бог нам всім допомагав. І просто вже забракло слів щось сказати. І я собі пригадала вірш, тому було багато жінок присутньо на нашому такому цьому зібранні паломників. І я хотіла зобов'язати жінок не відмовляти в тих маленьких, таких маленьких моментах уваги від чоловіків, від інших людей, від жінок, від любої. Ми часто відмовляємося від таких маленьких знаків уваги. І такий вірш я їм прочитала. До мене стукав дощ вікно, та все просився, відчини. Кохаю я тебе давно, здається, з тої давнини, коли ти ще була малям і поспішала в дитсадок. Чекав я довго, не віддам твого тепла і на волосок, пусти мене хоча б на мить. Я лиш торкнусь тебе і все, нехай органом зазвучить, моє кохання, і усе навкруг нехай загомонить. Нехай співає все і вся, бо туга вже давно палить моє єство і плачу я. Пусти мене, благаю я, бо плакати нема вже сил. Я так давно тебе чекав, про нашу зустріч я молив. Вікно відкрилось, дощ ущух, і я простягую долоні, і торкнулись краплі моїх рук, але вони були вже холодні, бо зникла музика жаги, затихла пісня про кохання, не було поцілунків і снаги, не було ні любові, ні бажання. Холодний дощ мене мочив, а я стояла і його тепла чекала. Спочатку плакав, він молив, тепер за ним я сльози проливала. Втрачене. Втрачена хвилина тої уваги, втрачена хвилина тої любові. І все. І вже нічого немає, воно вже не повернеться. То, власне, з цього вірша почалася ваша почалася збірка? Почалася моя збірка. Були люди зі Львова, родина Головочаків. І був письменник Роман Голубович. Він уже 8 книжок видав віршованих. Досить цікавих творів. В нього є і прозові описи, він досить багато паломницьких подорожей відбув, він з'їздив майже весь світ, і в нього є спогади про ці, і там же в віршованій формі. І, власне, ця людина, і Іван Пащак, письменник, який написав досить цікавий, великий такий доробок про своє село, про свою родину, про свій родовід, про всіх людей знаменитих, які були, досить цікава така книжка. І ці Іван Пащак і Роман Голубович, вони дали мені рекомендації, і цього року, у вересні місяці, у Львові, мене прийняли в Асоціацію письменників України. Така була знаменита подія, така тривожна для мене. Я на протязі року ніяк не наважувалася, це було в минулому році, а на протязі цього року я ніяк не наважувалася все-таки вступити в цю спілку, тому що немає в мене такого творчого доробку, і я не є фаховий письменник. Але коли вийшла моя книжка, і коли люди, читаючи мою книжку, зверталися до людей, в яких вони брали книжку, і просили, де можна купити, її немає в продажу, вона є суто у мене, вона не вийшла великим тиражем. І я тоді зрозуміла, що, напевне, щось з моєї творчості комусь цікаве. І тому я погодилася, я подзвонила, що я погоджуюся, і подали документи, і в вересні мене прийняли в Асоціацію письменників України.
А що, власне, вам дає ця асоціація? Ви знаєте, я не багато чого належного чекала би від того вступу в цю асоціацію, але зустрічі з людьми, які фахові, які знають слово, які ціле своє життя присвятили поезії, прозі, цікаво начитані люди, багато бачачі люди. Тому що по життю не зустрічаєш так багато людей, з якими можна було би поділитися, наприклад, своєю творчістю, послухати якусь критику. Мої оточуючі люди – це мої близькі. І такої належної критики, напевне, від них я не зможу почути, бо все, що є, все сприймається як добре. Наприклад, великими моїми, першими моїми слухачами – це є моя хресна мама тета Оля, хресна мама тета Галя, бо нас з братом хрестили в один день, і вони не пам'ятають, котра. Ну, вони дві тепер мої мами, і вони є першими моїми поціновувачами, мої діти і мої знайомі, але вони не є фахівці. А там, у спілці, я сподіваюся отримати ті зауваження, які би мені допомогли відшліфувати мою творчість, якщо це можна назвати творчістю, і щоб вона була більше правильною, більше доступною не тільки на загал людський, для простих людей, але й для творчих людей, щоб якийсь письменник чи поет, взявши мою збірку, почитав і сказав, це талановито і фахово. Ще кілька слів про вашу прозу. Ви знаєте, багато є таких зустрічей, коли люди тобі відкривають щось своє потаємне. От хочеться з кимось поділитися, і чомусь де би я не бувала, така видно моя карма, що люди сповідаються мені в своїх якихось таких чи добрих, чи поганих спогадах. І народжуються такі оповіді, життєві розповіді. Є навіть невеликий роман про одну людину, яка прожила життя, досить цікаве життя. Його ще немає, він ще готується, а є вже на нову книжку, є життєві розповіді. І, власне, в цій книжці є такий збірний образ нашого теперішнього життя, як ми живемо і як ми спілкуємося в своїх родинах, в своїх сім'ях. Я не кажу у всіх, але такий зібраний образ у мене появився. Олексій лежав на ліжку і, тримаючи в руках пульт від телевізора, перемикав канали. Цю картину Галина бачила щодня. Невже так мало йому потрібно? Ось так лежати цілий вечір і перемикати канали, а потім заснути біля екрану і, не дай Боже, виключити цей демонський ящик. Побачивши, що Олексій спить, вона вимкнула телевізор. Та зараз же почула голос чоловіка. «Ти чого вимкнула? Я дивлюсь». «Яким цікавим місцем ти дивишся? Ти ж спав». «Нічого я не спав, я дивлюся. Зараз же увімкни телевізор». Галина натиснула кнопку. «На, включила твій ящик. Не розумію, як можна так щодня гнити. Невже тебе більше нічого не цікавить? Я не гнию, як ти кажеш. Я відпочиваю після трудового дня. А щось робити вдома, та це на це є субота. Зрозуміла? Дай мені пульт». Олексій потягнувся на ліжку, зручно влаштовуючись. «На, бери свій скарб». Галина подала пульт і чоловікові, і вийшла з кімнати. На кухні вона поралась мовчки. Її думки поринули колись далеко-далеко. Згадалися юні роки, коли Олексій залишався до неї. Згадала, як він грав для неї на гітарі і співав серенади під балконом. Як старався її чимось дивувати, вразити. Тоді їй здавалося, що таким він буде завжди. Що його слова про кохання вона буде чути чи не щодня. Роки минули, і де подівся той Олексій? Де той закоханий чоловік? Невже за роки спільного життя все це минулося? Невже так буває? Колись вона думала, що такі почуття не гаснуть, що навпаки, з роками вони стають ще міцнішими. Але земне життя не вічне, і тому потрібно цінити кожну хвилину. Чому ж так сталося, що вони з Олексієм стали чужими людьми? Галина й подумати не могла, що, будучи разом, близькі люди можуть просто співіснувати, можуть днями не розмовляти, не питати один в одного ні про що. І як же їй тяжко від такого її теперішнього життя? І що буде далі? Роки пролетіли, діти виросли і почали жити своїм дорослим життям. У кожного з них свої родини, своє житло. Так, вони приїжджають до них з Олексієм, але не про те мріяла Галина. Колись вона думала, що може створити велику міцну родину, що вони не будуть
самотніми, що чи не щотижня діти з онуками будуть приїздити до них і, сидячи за спільним столом, розповідатимуть про те, як минув час, що нового, які в кого проблеми, і так усі гуртом будуть сміятись і плакати, і вирішувати те, що здавалося вирішити вже неможливо. Та, на жаль, немає цього в її родині. Олексій все більше віддаляється від неї, та й діти мало його цікавлять. Що ж я зробила не так? Де я схибила? Де допустилася помилки? Кажуть, жінка – берегиня домашнього вогнища. То що ж її життєве багаття згасає? Що тепер в нього потрібно підкинути, щоб воно знову загоріло, а не жевріло? Дякую вам за таку цікаву розповідь, за вірші і прозу. На жаль, наш час добігає свого кінця. Я дякую, що ви завітали до нас, і ми будемо від вас чекати нових збірок, нових творів і обов'язково наступних зустрічей у цій студії. Дякую. Шановні глядачі і радіослухачі, сьогодні у нашій студії була Ія Ходорівська, поетеса, прозаїк. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.